Тож запрошується на цю сцену молодіжний хор церкви преподобної Параскевії село Більшани, керівник Тетяна Зреник. Боже, Господарю, і вам, Господине, щоб ви мали грошей Бога.
Неприємно нас всіх здивували цим міським свою колядою. Тому щиро дякуємо їм, Тетяна, вам особливо вдяка за ваші труди, за вашу працю, за ті гарні, приємні колядки.